Реабілітовані історією, Тернопільська область, третя книга імен та спогадів наших краян побачила світ. У ній зібрані короткі біографічні довідки про жителів Монастирського, Лановецького, Кременецького і Козівського районів, репресованих тодішнім режимом. Такі книги пам'яті створили у багатьох областях України. На Тернопільщині робота зі збору інформації про реабілітованих жертв сталінських репресій на завершенні. До Норильська виявилося від нас ще 102 кілометри. Ні води, ні світла. Вночі примерзало волосся до палатки. Працювали по 12 годин. Скільки разів смерть заглядала мені у вічі. Та коли вдавалося вижити, все забувалося. І з'являлась надія на краще. Це рядки зі спогадів Уляни Нагорної Стасюк. Система безжально ламала людські долі і життя. Таких зболених розповідей у книзі десятки. А ще більше – імен тих, які стали ворогами народу, були арештовані та ув'язнені у тюрмах і таборах. Ця книга – книга нашої пам'яті. І ви знаєте, що в зв'язку з останніми подіями, законами України про декомунізацію, засудження нацистської комуністичної ідеології, ми по-новому маємо дивитися на своє минуле. Не бути байдужими, здавалося б, до якихось таких рис. Як історик за фахом, що для мене дуже є цінним будь-яке надбання, котре стосується історії. Коли відкрив книжечку, реабілітовані історію, заголовок, чудовий заголовок. Надія Хоміч, справжньою українкою я стала у сталінських концтаборах. Знаєте, щоб не ставати українцями в концтаборах, нам бути треба українцями по життю і повсякденно. Тим, хто цікавиться історією, книгу можна знайти у Державному архіві області, обласному краєзнавчому музеї та в обласній універсальній науковій бібліотеці. Можливо, хтось знайде там прізвища своїх рідних. Крім дати народження і смерті, у біографічній довідці подана інформація про ув'язнення і реабілітацію. За цими кількома рядками, там скільки, 8 рядків, криється людська доля. І насправді це є... Ось це є історія України в іменах, тому що за цими іменами і завдяки цим людям ми зараз можемо говорити, що ми українці. Я вітаю всіх з видавництвом цього четвертого тому. Том дуже потрібний і тут яка зроблена велика праця. Справа в тому, що ми, крім цього, видавали такі книги пам'яті по районів. На черзі ще одна така книга. Туди увійдуть імена жителів Підволочиського, Підгаєцького, Тернопільського, Теребовлянського, Чортківського та Шумського районів. Запрошують до співпраці жителів цих районів, які можуть поділитися спогадами.